Стоїш на березі і віриш, що вільний ти. І життя тільки почалось. А губи пече поцілунок подруги, пропитаний сльозою. Заходиш в уклон і мчиш до неї. У мене немає уклону. Та ладно, не заливай. Ти ніколи не користувався уклон? Не довелося. Не користувався. Не знав, що в Україні? Нікуди без цього. Пойми, в Україні тільки й розмов, що про уклон. Про те, який зручний в нього додаток. Про те, як ідеш з дому на роботу, а сонечко сходить над Україною і пестить твоє обличчя промінчиками. Про те, як зручнесенько розташувалися всі послуги на головному екрані. Про те, як ми, люди майбутнього, безупинно рухаємо цей світ вперед разом з уклон. А ти? Що ти їм скажеш при зустрічі? Ти ж ніколи не користувався уклон. Що ж тепер робити? Та що, що? Встановлю собі уклон та рухай свій світ вперед, незважаючи на будь-які складнощі. Так, все, я трохи перепочив, пішли зо мною. Бо ми не зупинники. Не зупинимось не перед чим. Встав, став, станови собі уклон. Встав, став, станови собі уклон. Встав, став, станови собі уклон. Чемпіонат світу по історіям – це шоу, в якому гості розповідають правдиві історії з життя. А ти, наш любий глядач, обираєш у коментарях, хто переміг і чиї історії були кращими. Привіт, Вась. Привіт. Ратий бачити. Навзаєм. Я так довго ні на кого не дивився. А мені сподобалось. І мені здається, навіть поспав трошки. Вась. Не будемо скривати? Да, скажи. Зараз 8 ранку. Я вперше так рано встаю взагалі за довгий час. А ти повинен був на скільки приїхати на зйомку? На 10. А чому на 8 приїхав? Бо тобі треба до лікаря. Така хуйня. Раунд перший – козирні історії. Ти вже тут був же ж? Да. Але я зараз сижу і реально розумію, що я не живу так життя, щоб ходити два рази на це шоу. Такий що? Давай кинемо... Курана. Курана. І це чи... не Куран. Це Куран. Ось Дамніцький, Куран, ось Веня. Це Куран. Це Куран. Да. А я Веню давай кину. Ні-ні, а як Куран впаде, чи животиком, чи спинкою? Типа як? Давай. Я за те, що обличчя. Ні. Блін, як впаде... Як впаде Куран? Ну давай... Блін. На спину він впаде. Якщо на спину, то ти перший розказуєш. То ти перший. То я перший. Да, а якщо на животик, то ти перший. То я перший. Закрутим? Закрути. Він нормальний? Да, да, вроді тримається. Головне, щоб це не кукла Вуду було, що Куран зараз такий. Так. На животик ти перший. Я перший. Історія хуйня. Це все, що хотів сказати. Щось таке більш класичне, це про перший поцілунок. Романтичне таке, знаєш, все у кожного було. І мені здається, що у мене історія про перший поцілунок, вона така шаблонна, як має бути у всіх історіях. Особливо на чемпіонатах. Як це було? Мені було десь, хай було 12 років. Це був якийсь 7 клас. Це міг бути 7 клас. 12 років? В школу всім ідуть? 5, 6. Нехай буде, окей. 6 клас. 6 клас я ще, як ми розуміємо, не цілувався. Я проживаю у селі Надєжда. Яке так і перекладається. Да. Яке лягає на життя прям повністю. Да. І була одна дівчина, я жив в селі, вона жила через город, через сітку там таку. Вона мені не подобалась.
А я їй подобався. І я це зрозумів, бо вона мені це сказала. І одного дня, як завжди, грав в комп'ютер, нічого не робив, сидів вдома. Це було літо, навчання не було. Бо я так це уявляю зараз, офігенно. Угу, я сижу, граю собі, в мене так два вікна по обидві сторони комп'ютера. Я бачу, що вона в цьому вікні йде, і в тому продовжую йти. Тому що вона звідти йшла, я бачу два вікна. І розумію, що вона зараз заходити на веранду до моєї сестри. Вона тоді з нею дружила. Вона була старша, і від неї там на роки три, а молодша від мене на роки два. Нехай буде так, ось. І я сижу собі, граю, як зараз пам'ятаю, Assassin's Creed 2. Та місія була, де я летів на цьому, блядь, їбучому пароплані такому між... Будівлями цими. Будівлями, так, там все взривалося і так далі. Ецю аудиторія де Фіренце, його звала головного персонажа. Я собі летів і бачу, Танька йде, проходить цього вікна в це, заходить на кухню, на веранду. Я знаю, що зараз буде йти до мене, я знаю, що я їй подобаю, знаю, що я ще не цілувався, і в мене є певна кількість будження. І вона заходить в кімнату і стоїть отак біля мене, просто з лівої сторони. Бля, хоч би вона це не дивилася, це пізда. Я сижу собі, граю. І хоч би асасін це не дивився. Жах, жах. Я дуже стидно. Я сижу собі, граю. Вона стоїть тут ліворуч від мене. Щось каже, типа, привіт. Що там? Я не пам'ятаю, що вона каже, я вигадую просто, що ти. Я кажу, все нормально, що там ти. І якось щось слово за слово ми почали з нею якось фліртувати. Як я не знаю, там 12 років я міг фліртувати, щось я їй треба, певно, казав. І я їй, блядь, кажу 12 років: вибач, але мені від тебе потрібен тільки секс. Ну, блядь, можна матюкатися, так? Що? Угу. Тільки секс. Секс – це не матюк. Да, окей. Добре. Ну, блядь, який секс. Я пам'ятаю, я боявся страшно, що вона біля мене стоїть, я там цю гру граю. І вона каже, окей, але мені треба, щоб ти мені якось довів, що я для тебе маю певну цінність якусь. Щось, ну, зроби якось. Докажи, що я тобі подобаюсь. І я сижу так, граю. Вона стоїть тут ліворуч від мене. Ну, десь така висота, якщо сижу на стулі. І я різко хапаю її за шию, притягую до себе, і ми їбашимося зубами з таким звуком, як дві кружки, знаєш? Дві кружки, коли цокаються фарфорою, такі. І от так, і навпевно, я відштовхую від себе, сижу і далі граю, кажу, ну як? І я розумію, що в мене болять зуби, бля, я щось поцарапав собі. Ну просто жах. І нічого у нас потім з нею не було, і ми не бачилися майже ніколи, хоча жили через калітку на городі. Тобто це була фінальна точка? Це була фінальна точка, і більше нічого не було. Блін, дуже цікаво, чи вона напише, чи не напише після цього. Хоч би не написала. Здається, в неї вже дві дитини є. Тоді напише. Ні, ну вона, ну цікаво, якщо вона напише. Це дуже цікаво. Я сказав їй, як її звати? Я казав. Мені здається, не казав. Нехай всі перемотають. Та й нічого, не казав. Хто там, мало хто зі мною жив. Ні, але вона зрозуміє, ну, що це, що звичайно, це правда. Звичайно, і напише тобі. Да. Ну, а ти, по суті, як... Я скажу, тобі було незручно. Круто. Було круто. А, все, ти було круто, так. Ну, щоб не образити мене. Блін, ну це дуже боляче, мені здається, зубами поцокатись. Ну, 12 років, тільки секс потрібен, кажу. Ну, це асасін все, я думаю. Це да. Там якась була місія. Я така. Вже дуже напевно був, дуже напевно тоді. Я певний, що вона потім пішла, і ти такий асасіну кажеш, ну що, мені від тебе потрібен тільки секс. Ти думаєш, що я розмовляв з комп'ютерними іграми? Я розмовляв. Я не розмовляв. Я розмовляв. Моя історія. Про перший поцілунок щось є? Mm-mm. Було нормально все? Не пам'ятаю, чесно кажучи. Mm. І те, що не пам'ятаю, то, мабуть, не дуже. Mm-hmm. Воно так стерло, мабуть. Так, є, значить, зараз був в турі Європою. От, і тур був такий, місто. І от я в Празі, відвиступав уже в стендапі. І, значить, у нас автобус вночі, переїзд нічний. І ми не знаємо, куди йти. І подруга каже, гарна подруга моя, каже, можемо в Макдональдсі, бо я там працюю, от, і можу на ніч його вона трошки... Вона приїхала з вами? Ні, вона там живе в Празі, давно вже. От,
Вона приїхала з нами і каже, може в Макдональдс? Я там. Він не працює, але я знаю, в мене стальні локотки. От, і вікна розсипляться. І вона каже, можете в мене, я можу вас приютити, ви там тепло, є інтернет, от, є чайок. Макдональдс. Uh-huh. От, пражський Макдональдс. І вона каже, там людей практично немає. Людей практично немає, того ми будемо спокійно, будемо спілкуватися. І ми такі, ну супер. Хоча це далеко було від вокзалу, але робити було нічого. Ми поїхали туди, от, їй дуже велике дякую, було супер тепло, але людей куча, просто тьма людей. А це вже прям ніч десь під 12. Вона сказала, що не буде людей. Що не буде людей. І вона така, не знаю, звідки ці люди. А звідки ці люди? Оказалось, що поряд стадіон, на якому хто виступає? 50 Cent. В празі в цей день? Так, да, в цей празі, в цей день він виступав 50 Cent. От, і ці всі люди з його концерту. Ага. І я, ну, ми сиділи і такі, от би 50 Cent прийшов теж, щось взяв. От, і ми з таким цим очікуванням. Ну, ясно, що 50 Cent не прийшов. От, він, мабуть, ну, і, мабуть, йому і так замовили. Були якісь справи. Так, да, да, були якісь справи. От, але для мене 50 Cent – це культова особа, бо це якраз моя школа. Це я, ну, Eminem, 50 Cent, Dr. Dre, ти що? Ну, ти ж розумієш, I don't know what you heard about me. Що б ти не сказав, я розумію. P-A-M-P. 50 Cent, да. А ти не слухав 50 Cent? Слухав, звичайно. Все. А то я не знаю. А ти якийсь The Candy Shop? Не треба. Добре. Але там цокаються зубами. Ось. Коротше. І, значить, ми там поспілкувались, і все. Сіли потім на нічний автобус і поїхали. І я такий так жалію, думаю, блін, от би 50 Cent побачити, от би 50 Cent побачити. І ми далі їдемо в Мюнхен. У нас наступний стендап в Мюнхені. От, і все, ми приїжджаємо, там йдемо десь їмо. Ну, це вже Германія. Це вже Германія. І, значить, йдемо ми вже на виступ. Десь о 7-й мав бути стендап, і в 6:30 ми йдемо туди на площадку. Нам сказали, що можна прийти чекнути все, і все буде добре. І ми проходимо біля готелю одного, і я бачу, стоїть 3 мерседеса чорних, таких тонірованих. Стоїть темношкірий чувак, у нього така кепка, от як в кліпах, ну от прям пряма оця кепка, uh-huh. на ній долар, ціпок з доларами, от, джинси такі порваті, дуже кажи, такі здорові кросівки. Я не знаю, хто це, але я такий тут точно 50 Cent, uh-huh. в цій гостиниці. От, і я кажу, Ліза, зараз ти побачиш, я відкриваю інтернет, знаходжу тур 50 Cent, і він сьогодні в Мюнхені. Вчора він був зі мною в Празі, сьогодні він в Мюнхені. І я кажу, Ліза, я тут чекаю 50 Cent. Бо у нього концерт має бути в 8, значить він скоро буде виїжджати. Вона така, наша? Я кажу, я хочу сфоткатись. Клас. Це буде офігенно. Буде фотка з 50 Cent. Вона каже, в тебе через півгодини стендап. Я такий, але 50 Cent. От. І, але ми ще не впевнені, 50 Cent і 50 Cent. Потім я дивлюсь, стоїть толпа людей, і така, ти ніколи, ти якщо побачив би цих людей, ти б ніколи не сказав, що це фанати 50 Cent. Там якийсь школярик, от, якась бабця накрашена фіолетовими тінями, от, якийсь чоловік з пакетом просто, дві жіночки, ось ти? Такі. Я. Я б тебе теж назвав фанатом 50 Cent, так, просто. Ну, ми не могли. Ми от разом, оці люди, не можна, ніхто, якби ж нашого інтуїція хтось такий, це фанати 50 Cent? Ні. Ну, максимум, там, не знаю, якийсь розпродаж десь, і ми там всі разом стоїмо. І, коротше, а в них книжки 50 Cent, прикинь, книги 50 Cent. Що це таке? Ну, не знаю. Книга 50 Cent називається? 50 Cent, History of My Life, і вони всі стоять на підпис. І я такий, блін, тут точно 50 Cent. І ми стоїмо. Я стою, кажу, Ліза, я поки не сфоткаюсь, ну, я не піду на стендап. Ти чесно був готовий так робити? Да. Окей. І я стояв, ну, довго стояв. Потім хтось виходить, і всі біжать фанати туди. Я біжу з ними, а там просто якийсь чувак з групи, я його не знаю. Але вони всі прям підпишись, фоткайся. От, а я кажу, sorry, it's... 50 Cent буде? 50 Cent, here, we must go. І поїхали. А я думаю, я дочекаюсь його. От, і вже 7, уже в мене стендап починається. Але я стою. Я стою, чекаю 50 Cent. Якось у всіх людей. В мене мій стендап. Особисто твій. Мій. Ти не пішов? Не пішов. Так можна? Ну, 50 Cent. Ну, в смислі так можна. Окей, да. Ну, фото з 50 Cent. Mm-hmm, отак. У мене є шкільне фото з Емінемом, де мене притречували туди, де я в світері стою. Окей. 50 Cent крутий на баскетбольній площадці. Ти більше не хотів брехати людям. Не хотів. Я хотів реально фотку з 50 Cent. Я думаю, що має бути якийсь артефакт з Європи. Крім, ну що, бабки привозити, тачки, тільки от з 50 Cent собі. От єдине, що хочу собі, фотку з 50 Cent. От. І я стою, я не дочекався його, коротше. Блять. 19:15, і його немає. От,
І я пішов на стендап, виступив. І я виступав із такою надією, що я буду... Ну, потім назад. Іти назад, і він там буде. І я прийшов туди, і не було навіть ні Мерседеса, нічого. І нікого вже не було з 50 Cent команди? Угу. А то, що ти спізнився на стендап? Не страшно. А як? Там люди купляли квитки? Звичайно. Ти заходиш, кажеш... Всім привіт, похуй, що в мене не було. Ні. Починаємо. Ну, 19.00 – це фактичний початок. Так. А завжди поки люди збирались, 19.15, 19.30 був реальний початок. Я прийшов 19.15 десь. Угу. Тобто я підзатягнув по часу фактичному. Але, ти думаєш, це кінець історії? Ні. Я вже думав, що кінець. Ні, чувак, оце тобі фінт в кінці. Жорстко! 50 Cent прийшов на мій стендап. Блять, окей, клас! Ні, ну не було цього. Це було прикольно, але... Я так і не побачив 50 Cent. Але на наступний день я дізнаюсь, що Девід Леттерман, ікона стендапа в Києві, прийшов на підпільний стендап в клуб, де я виступаю декілька разів на день. І він там був, а це взагалі мій кумир, можна сказати. І він виходив на сцену, жартував, запрошував Тимошенка. І це буде документалка, і це буде на Нетфліксі. І в той час, коли я навіть не зміг сфоткатись 50 Cent, Леттерман сам приїхав в Київ. І там буде щось з тобою? Нічого не буде. Клас. Бач, і в тебе жахлива історія, що соромно, і в мене. Тобі соромно? Ну, не соромно, ну, за тебе. А Ні, ну, я маю на увазі, що фіаско. В тебе ж, по суті, було фіаско. По суті, так. І в мене фіаско. Тобто у нас історії такі фіаскові вийшли. Ну, такі як ранок. Але все одно в мене ранок дуже добрий. Я ще дві серії Наруто подивився. Зранку ти ще встиг? Ага. Я ось скільки Наруто йде? 2 хвилини? 20 хвилин. 40 хвилин? Так. Да. Дебільні серії, можна було не дивитися. Але вже час не повернеш назад. Не повернеш. Але якби в тебе був маятник. Як це? Махавік. Махавік часу. Махавік часу. Ти би повернув. Чекай. Але ти б тоді повернув до поцілунку? Із... Ні. До речі, ти думав колись, якщо б тебе була можливість повернути час там років на 10 назад, щоб виправити певні ситуації, чи б ти повернув? Але не можна відмотати потім назад, блядь, бо такі, що щось впадло, повернуся на цей час. А, типу назад і знов жити? Так. Да. Ні. І я теж думав, що ні. Хоча, здається, нібито прикольно, так? Повернутися зі своїми мізками в той час і щось виправити. А потім думаєш, бля, впадло, ще 10 років щось прям куняти. Ну так. Да. А якщо ти не з тими мізками повернешся? Якщо ти Я думаю, що треба, щоб було в правилах загальних з тими мізками, що є. А хто ці правила робить? Я собі так придумую, як би я хотів повернутися, сам собі думаю. Ну, така історія. Так? Вибач, а прикинь, якщо з цими мізками, але тоді що 10? Можна на 25 років, щоб ти ну, в 5 років був з цими мізками. І що б я робив 5 років з цими мізками? Що б ти в 5 років зробив з цими мізками, що в тебе зараз? Почав би жити так, щоб в мене була історія крутіша, ніж з 50 Cent. Це не складно. Просто дитина, яка вміє вже множити 5 років, та й все. Прикольно, що ми даємо стільки матеріалу, який дуже зручно вирізати. Будь-який матеріал, що ми даємо. Про маховик часу, от просто. Нахуй. Добре, вибирайте. Сестра і скло в кімнаті, сестра і зуби на тумбочці, про не свою корову, туалетна бумага під час ЗК, кальян на дині і вино. Про не свою корову. Про не свою корову. Як скажеш, Вася. Я нагадую, що я прожив... Нагадую, я перший раз кажу. Я прожив в селі до 17 років. Я жив собі в звичайному селі, як всі собі уявляють. У мене Надежда. Була... Надежда, так. У мене була корова, кури, качки, кролі, хто там, блядь. Нутрі навіть були. Це такі бобри домашні. Я не знаю, що такі є, але в мене було вдома. Якісь курча, що там ще в мене було? Ну, собаки, штуки 3, котів, штук 10. Я на свої домашні бобри, я дуже зависів, уявляю. Ну, у них просто не пласкі хвости, а такі більш округлі. Я не знаю. Вони виглядають як бобри. Офігеть. Їх чогось їдять. Не знаю. Коротше. І цей, до чого я казав? До того, що я жив в селі, в мене були абсолютно сільські всякі, сільська робота. Випасати корів, косити траву, там, я не знаю, отримувати пшеницю, збирати тюки, я не знаю, сіно, солому. Ну, вся ця херня, яка базова, яка є в селі. Як в селі взагалі життя з коровами обстоїть, нехай буде так. Кожен, в кого є корова, відганяє її зранку, в 5 ранку у ціле стадо, десь на край села. Угу. Її пастухи збирають цих коров,
ведуть кудись за село, там вони годуються, там, де гарна трава, чомусь за селом трава, блядь, гарніша, я не знаю, 100 корів там випасається, і о 6-й вечора вони повертаються. Якщо в тебе є корова, один день в рік ти маєш сам іти випасати корів. Один день в рік? Один день в рік. Тобто, якщо одна корова, якщо дві корови, два рази в рік. Ага. І так далі. Так придумали. Ми просто сказали, окей, беремо ці правила і живемо по ним. Кожен день напротязі, я не знаю, там, ну, рік я ходив забирати свою корову. І була ще одна корова, дуже схожа на мою, і тому я іноді їх плутав. Але в моїй трошки на лобі було більше таке, біла пляма була трошки більше. І в один із днів року, коли я забирав корову, я не зміг знайти свою корову. Прийшло 100 корів з села, нема моєї корови. Я бачу тільки ту, яка трошки схожа на мою, але пляма трошки менша. Але в тебе є коректор. Я ходжу, шукаю свою корову, я не можу знайти свою корову, я вже переймаюся, я вже там і по посадках подивився, блядь, і на поля, куди заходити не можна, подивився. Полісадники нема, ніде немає корови. А в дитинстві, коли тобі 13-12 років, найстрашніше, що може статися, це так, загубити корову. Бо це куча грошей, ти її, блядь, декілька років випасаєш, вона дає молоко, це молоко мама продає, це бізнес-схема серйозна, яку ти просто приїбав бізнес чийсь, чужий, батьківський. І я бачу цю єбучу корову, не свою. І я думаю, блядь, ти так схожа, і її ніхто не забирає теж. І моєї нема корови. А та, яка схожа, її ніхто не забирає. Вона щось ходить собі і манить мене просто, блядь, біля трави там десь, да, на окраїні села. Копиться ви так. І я думаю, матю йоб, добре, я йду за тою коровою. Розумію, що ідея доволі таки авантюрна, і похер, я її забираю. Вона не хоче йти, бо вона жила завжди в іншому місці, а корови, знаю, мають змогу запам'ятовувати місце, де вони живуть, і вони самі туди йдуть. Угу. Тому свою корову фактично я не вів додому зазвичай, а вона сама йшла, і просто позаду йшов, щоб вона там не зупинялася, десь підганяв. Ця корова не хотіла йти до мене додому, бо вона жила в іншому місці завжди. І там на протязі року її туди ганяли, до себе додому. Я, блядь, її палкою, там, якоюсь, я кричав на неї, я її штовхав. Якось я за годину її, сука, я пригнав її додому. Нікого вдома немає, я відкриваю калітку, заганяю її. Там в мене 15 варіантів, куди йти в хаті. На город, палісадник, блядь, до курей. Я її, щоб направити на правильний вхід, там, не знаю, півгодини з нею мучуюсь тою коровою, толкаю її, б'ю її по дупі, тою палкою, мені дуже жалко, я шкода. Ми заводимо її, я завожу її в сарай, прив'язую, чужу корову прив'язую. Все нормально, думаю, блядь, пронесло. Якщо що, впаду на ідіота, скажу, я ж забрав корову. Ну, не моя, але ну, чужа, але я привів додому. Тобто моя основна функція була привезти корову. Байдуже яку, да. Вона щоб корова. В ідеалі свою. Я її привожу, ставлю, думаю, все круто, сука. Іду грати в футбол чи щось там ще, ну, забув вже. Дзвонить мама мені. Сука. Дзвонить мама і каже, Антон, в корови молоко пропало. І в неї майже немає вимя. Я кажу, не знаю, як так. Я нічого не робив, я просто її привів і все. Ну, коротше, блядь, довго розказувати. Я привів корову, яка ще не може доїтися. Моя вже доїлася там протягом року. Вона давала кучу молока. А ця корова ще не гуляла, і в неї немає молока, і в неї немає дойок. Я привів корову просто з такими цицьками, без нічого, з трошки меншою плямою. Корова Бенджамін Баттон, думаєш. Просто ідіотство якесь. І що? І потім так корови нашої не було, а цю ми повернули хазяєвам. І ви не знаєте, де ваша корова? Ми не знаємо, нема корови досі. Може, в сусідньому селі десь. Блін, така сумна історія. Така сумна історія, так. Корова пропала, чужа не захотіла доїтися. Та й ми її віддали назад. А що тобі, получав потім добре? Я ні, я впав на дурня, що я не знав. Я приєднав корову, така як наша. Ну, я там дивився на цицьки, воно мені цікаво, мені 12 років. Пригнав, яку пригнав. Мама сказала, ну що, ну окей. Дуже сумно. Ну і не кажи. Зорька звали корову. Та що моя. І вона так і не взійшла. Не взійшла. Але я сподіваюся, що вона десь зараз... Скоро ти як в Амелі, просто
зранку підеш, ну, перевіряти пошту, а там якийсь такий дуже грубий конверт, з кори такий весь, і ти відкриваєш, а там корова Франції твоя з великим пятном, на Fashion Week така. Такого не може бути, Вась. Чого не може? Який Fashion Week? Ну, не може, так. Вона померла, я думаю. Але на Fashion Week померла, бо з подіум упала. Добре, як скажеш, Вась, нехай тобі так подобається. Так, значить, в мене є історія про, про диск, і історія про диск ця сама, яку вибрати, яку ти вибираєш. Давай ту саму. Про диск. Да. Добре. Був період життя, коли ми з Лізою хотіли почати жити самостійно, прям незалежно ні від чого, піти по тому шляху, який ми собі обрали. Тобто не з юриспруденцією зв'язаний. Ліза, це хто? Це моя дружина зараз. Так. От. І через те, коли ти в місті, де ти не народився, де ти вчився, йдеш на якусь нову там професію, ну не професію, тобто в нашому випадку театр і творчість. От, то був момент, коли у нас не було бабок. От, прямо там якісь були аніматорство, там всякі такі штуки. Це скільки років назад? Це ми закінчили навчання. Сім? Це десь 6 років назад. Угу. 6 років назад. А тобі скільки років? 31. Де ти закінчив навчання 6 років назад? В юриспруденції. Ярослава Мудрого. А що так довго? Зараз. Закінчую 2007-му. 2007-му? Ні, в 7-му я поступив тільки. Чи в 4-му я поступив. Добре, якщо ти поступив в 7-му, скільки ти вчився? Ну, 5 років максимум, 5 правильно? 5 років, так. 2012-й. То це 10 років назад ти закінчив навчання. 10 років назад. Ну, добре, що розібралися. Да. Ви ну, які да, 10, ні, 6 ні, років ні, в 13-му, в 13-му. Ну, все. 9 років. Все, от це добре. А чого я казав 6? Бо ти думав, що ти трошки молодший, чи мабуть. Це не так давно було? Чи просто мені пофіг на ці цифри? Може справді. І так. Скоріше за все. Скільки 9 років? 31. Точно? 100%. Окей. Хоча 91-го. Та, напевно. 32. Ні. Добре, 31. 31. От. Блін, добре, що цим розібралась. Mm. І, значить, що? Це було 9 років назад. Так. 9 років назад. Коли ви з Лізою закінчили навчання і думали, куди далі йти по життю. Так. Ну, ми знали, куди далі йти. Але, коротше, був такий момент, що після навчання нас був розподіл, і ми працювали в ЗАГСі. Вдвох. Відпрацьовували, да. А потім відпрацьовували в відділу реєстрації смертей. От, спочатку в відділі реєстрації браків, потім в відділі реєстрації. Плюсували браків. Людей, мінусували. Да. Плюсували людей, мінусували людей. Смішно. І значить що? І ми вирішуємо, що треба, ну, бо ми не хотіли працювати в відділі реєстрації смертей, і через те треба було йти до головного з проханням того, щоб нас звідти звільнили. Да. От. Але це механізм теж такий несуб'єктивний фактор, тобто це не об'єктивно нас могли звільнити, а суб'єктивно. Ну, тобто ми могли прийти, пояснити, чому ми не хочемо, так. І тоді могли вирішити так чи ні. Тобто могли сказати ні, ми вас могли не звільняємо. Сказати, ні. Так. А нам не подобається нічого, так? Ми не хочемо працювати. Може бути. Ну, ні, ми по типу, ми кажемо, що ми на відпрацюванні, ми там хочемо перевестись в інше місто, бла-бла-бла, і плюс у нас театр, і плюс цей, і вони вирішували. І через те потрібно було головному якось щось сподобатись. І як сподобатись головному? От. І ти не знаєш. Тебе немає там коштів, ти не хочеш іти на корупційні якісь штуки, ти просто хочеш якось людяністю. І через те, коли я проходив повз горівший будинок одного разу, я побачив, що звідти пожежники викидають всякий хлам. І різні книги. Ну, якийсь старий будинок, він почав горіти, і вони дуже багато всього. І я проходжу, і куча хлама такого. Я питаю, а що це? Вони кажуть, це скарб. Я кажу, я візьму щось з цього. Можна? Вони кажуть, ми все рівно це не смітник. А я бачу там якісь книги по хору, от, ще якісь різні про подорожі, платівки.
Я думаю, прикольно. Книги я взяв, пам'ятаю... Ну, це правда, ми да, окей. тримались за все, що можна. Книги я здав на книжковий ринок, пішов. А, ти взяв для того, щоб здати якусь копійщину? Да, ну, я запитав у пожежного. Він каже, тут ніхто не живе, ми це підемо, понесемо на смітник. Я кажу, тоді я це візьму. Ось, я взяв ці книги. Я пам'ятаю, що книги я здав на книжному ринку за 150 гривень, це клас. Потім я з лижі зробив поличку, там ще лижі викинув в будинку. Дома? Да. Береш лижу і такі, ну, трикутнички, і вона така, як поличка, довга. Дуже креативне рішення, дуже гарно. Вона дуже вузька, ні? Така десь? Отака, спортивна. І що ти туди ставив? Бігова. Свічки і вузькі книжки. І вузькі предмети. Є такі, прям, відділ вузькі предмети. Ну, от Куран би помістився. Вузькі предмети, окей. Ось так Куран би помістився, так би вже не помістився. Я тебе зрозумів. Значить, і ще були платівки. Це ще була платівка. Ну, платівка, грамофон, під грамофончик. Бо у нас був патефон. Вінілові. Так, так, так. Але ще старі мелодії, ось ці ще старі, які у всіх були. Не було будинку, де немає в когось мелодії. І я взяв один цей диск, там Луї Армстронг. І, значить, приходжу, це запам'ятай про цей диск, прийшли ми, значить, до головного, який мав вирішувати, що нас звільняти, не звільняти, чи можна нас відпускати, чи не можна. І ми з ним спілкувалися, бо попередньо якби потрібно було поговорити, а потім написати вже бумагу якусь. І вже прийти узгодити другий раз. Узгодити з ним, що ви хочете... Так, йому пояснити, і тоді він каже, пишіть бумагу, чи да, чи ні. Потім ти пишеш бумагу, він її дивиться, і потім через деякий час ти приходиш, і вони кажуть, так чи ні. Але спочатку, тобто, дві зустрічі. На першу я приходжу, ми, ну, розповідаю, яка в нас історія, чого так, кажемо, що зараз багато людей потребують в роботі, а ми не на своєму якби місці, тому ми можемо звільнити місце для тих, хто в цьому потребує дійсно, а ми підемо на свій шлях, бла-бла-бла-бла-бла. І все, я бачу, що комунікативно, що в принципі є у нас такий трошки контакт, і потім він такий, я питаю, а що вас взагалі цікавить? І він каже, ну я от собі купив програвач. От, і він прям, але видно, що це не з тих чуваків, які, знаєш, там колекціонують, видно, що він просто пішов по моді і просто купив дорогий вініл, бо на той час, по типу ці програвачі, це було супермодно, а в нього бабки є, видно. І він такий, от вініл, у мене тут колекція платівок, я такий, ага, добре, все, запам'ятав. Ми, значить, поспілкувались, пішли додому, я розповідаю Лізі, вона каже, давай ми йому цю платівку подаруємо, але мелодія нікому не треба. Блін. Через те ми її завуалюємо. І ми просто здираємо оцю от... Мелодія. Розуміємо, але вона ще на самому диску є. Ну, вона є наклеєчкою цією. Так. Наклейка. Ми розуміємо, що просто він не розбирається в платівках. Через те ми клеє Ліза дуже обережно, ти крафтовий такий конвертик, ось щось там підписує якось ручкою, ми робимо крафтовий конверт і робимо його як колекційну платівку, як якась стара колекційна платівка. По запаху чути, що вона зі згорівшого мелодія. Дому, але історія різна. Через те, і на наступний день, через там тиждень, ми приходимо і, ну так, спілкуємося і кажемо, ми дізналися, що ви колекціонуєте платівки, у нас є для вас дещо. От і ми так даємо в цьому конвертику крафтовому. І він такий, що це? Розкриває, достає такий, це що? І я кажу, це джаз, Луї Армстронг. І такий, вау! І він так іде, так, зараз ми послухаємо. Ставить, і там починає Луї Армстронг грати, і він такий, супер. І все. І ми, коротше, його завоювали, і він нам поставив дозвіл, і ми звільнилися. Завдяки тому, що був згорівший будинок. Клас, це класна історія, не вийде. Дякую. Раунд 2 – екзамен. Учасник тягне білет, в якому вказана тема, на яку він має розповісти наступну історію. Давай візьму цю дальню. Це мої. Зйомки. Там вони швидше пишуть ці камери. Добре, зйомки. Років 7 назад я почав зніматися в проєкті «Чоткі паца». Є такий проєкт, тоді він тільки починався. І я починав там знімати пранки. Чогось мене позвали, сказали, хочеш знімати пранки, в тебе вийде. Я сказав, добре, давай.
сказав, давай. І в мене, в принципі, вийшло. Я зняв собі якийсь пранк, де потім треба було сидіти на мікрофон, начитувати закадровий голос, щоб озвучувати свої якісь дії. Угу. І я тоді тільки познайомився з командою, я ще мало там їх знав, декілька днів, там була команда з 5-6 людей, режисер, там сценарист і 3 актори, і я. І мені там ще подобалась одна дівчинка, і я хотів справити на них враження. І я сижу, і я мав імпровізувати. Там є відеоряд, який я відзняв під час взаємодії з людьми. Я мав накидувати якісь жарти, описувати свої дії, щоб це було смішно. І я починаю записати закадровий, дивлюсь на свій відеоряд, щось там накидую, люди сміються ззаду, я чую, просто регочу. Я думаю, блін, як круто, мені так подобається, це мене надихає, я щось починаю накидувати, розкріпощаюсь. І вони гегочуть сильніше і сильніше. Я думаю, блін, я вже якусь хуйню кажу, а вони все одно сміються. І я не розумію, що таке, але я думаю, добре, я вже допишу, я там ще хвилин 5, може, пишу. Вони вже мовчать вже на 5-й хвилині, нічого не кажуть, не сміються. І я повертаюсь, кажу, все, клас, зробив. І вони знову починають ржати, реготати, сміятися. Геготіти, хехекати. Ахахахати. І я кажу, ось все, записав, клас, як вам? Вони кажуть, все супер, смішно, але в тебе із дупи стирчить рулон бумаги туалетної з черкашем. Бо я тільки вийшов з туалету, я підтирався, і походу шмат залишився такий, знаєш. І я починаю його при них доставати, витягувати. А там ці плями коричневі. Я, коротше, дивлюсь на ту дівчину, що мені подобається, дивлюсь на режисера і кажу, блін. Ну все, давайте, я пішов. І пішов, викинув бумагу в туалет, і потім прийшов, дописав ЗК, але вже просто в ніякому настрої. Жахливо було. Така історія. Вау. Історія про зйомки. Черкашами. Як можна було, блядь, я зараз залишити уявляю, в штанах я зараз рулон? Уявляю і не отак уявляю. Отак звисав. Пізда. Звисав рулон отак, блядь, до пола. І я його при них достаю. Думаю, ну просто залишився шматок, знаєш, бумаги. Ха-ха-ха. Достаю там черкаші. Я вже достаю при них. Ужас. Така історія. А як ти взагалі, ти відриваєш бумагу, чи може ти об рулон просто чухаєшся? Я просто... Потім заматую назад, щоб декілька разів можна було використовувати, так. Просто реально, як це може так забути? Не знаю, може, блядь. Але знаєш, якби мені здається, що ти був з досвідом, то ти б... З яким? Ну тоді, з цим досвідом, який в тебе є зараз, ти вони почали би сміятися, а ти такий, попались, це шоколад. І да. Я б так не зробив. Або ти такий достаєш. Мені стидно досі. Я вражений, що ти цим поділився. Мені дуже, я навіть гордий за тебе, що ти таку історію і взяв і розказав. Я після того, коли вони сміялися, вже не вірив їм. Якщо я щось нібито смішне робив. Я дивлюсь, чи немає в мене обосраної там бумаги на спині. Блін, а це ж реально травма. Це ж це можна травма. Завжди. Це було, це а було ти тепер мені здається, що завжди, коли виходиш, ти перевіряєш. Бо ні, вже не перевіряю. Ага, треба перевіряти, чувак, бо зараз торчить. Ні, мене вже це не травмує. Вже не травмує мене це. Я вже скажу, так, я гівно витирав бумагу, і вона залишилася в мене на дупі. Може, і не скажу так, я не знаю. Ну, було, якщо чесно, було дуже стидно. Дуже стидно було. Бо нова команда, тільки зустрілися, познайомилися. Ну, я не уявляю, це супер, це дуже важко. Це просто таке. Супер. Я бажаю кожному таке спробувати. А покажи мені все, що там є. А я тобі скажу, нічого не скажу. Яку хочеш, то і вибереш. Добре, не показуй. А ти будеш думати, як би могло би бути. Дитинство. Неочікувано. Так. Да, це прям під мене писали. О, є. Згадав про школу. У нас був урок праці. У вас був урок праці? Так, звичайно. А чи був у вас грот на уроках праці? Я правильно почув? Грот? Город. Город. Ну, так. Да. Город. Земля і там якісь рослини. Так. На ні. На уроки. А в нас було? Да. Город? У нас було. Чийсь? Було дві. Шкільний город?
Так, дві вінниці школи були з городом, і у нас... Вибач, я можна спитаю? Давай. Вінниця, там є дві школи. Ні, там є багато шкіл. Але те є дві певні школи. В яких є город? Який город? Там, де садять. Зазвичай в школах що є? Як я знаю. Школа, майданчик футбольний, турніки, брусья, туалет, можливо, на вулиці, можливо, всередині, і якісь там квітники. А у нас і ще город. І хто? Ну окей, та й що? Таких дві школи було в Вінниці. Я показав чотири. Дві. Дві школи в Вінниці. І от одна із них, 13-та школа, у нас був город. Я не розумію. Це прям город, прям сад. Там росли фруктові дерева. І прям город, де ми вчились копати. Ми реально вчились копати. А кому належав цей город? Школі. А хто з нього збирав там рослини всі? Ми. Фрукти, овочі? Ви збирали? Ми, а це, до речі, і, мабуть, вчителі. І куди вони потім йшли, ці овочі? Думаю, вчителям. Це пізда. Ні? Це дуже... Ти завжди думав, що це нормально? Я навіть не задумався про це. Школярі орали город, поливали там, збирали фрукти. Ні, ну не прям... Але там росло багато всього. І потім це все не ви їли, а куди... Ні, ми їли, але нам не дозволяли, але ми їли. Бо ми це перелазили дуже цікаво. Туди. Ми перелазили туди, там були горіхи, груші, яблука. Ми перелазили туди і це все. На город? Але це цікаво, на город. От, і ми на цьому, і в нас уроки праці дійсно були, що ми на городах були. Вліт, ну, коли тепла пора, ми йшли туди, копали там все. Щось збирали, щось там, я пам'ятаю, вивозили, там перекопували. Вчились, коротше, працювати на городі. Як один із занять, тобто верстати у вас були? Так, але ми нічого не верстали. Нічого не верстали? Нічого не верстали. Тебе немає тумбочки? Яку ти зробив сам? Ні. У мене є. Це а круто. Підсвічник? Ні. У мене є. У мене нічого нема. А город є? Дома був. А у нас в школі ще. От, і значить що? Одного разу, ну як ми фанились на цьому городі? Бо за городом була нефтібаза. І ми досить часто... А, куди дівались овочі? От я і згадав. Ми дуже досить часто кабаки просто перекидали на нефтібазу. Чого? Ну, бо діти тупі. От, і це виглядає весело. Кабаки, ти маєш кабачки? Взривали? Великі кабаки. Ну, от гарбузи, тикви. Кабаки, тикви. Ми їх зривали і перекидали на нефтібазу. По приколу. Тиква на нефтібазу. Отвічаю, так і було. Окей. Ну, ти ж знаєш, якщо... Ні, я теж так робив. Тупа школота. Ну, по типу, я був тупа школота, і ми були тупа школота. Ти береш кабачок і такий, дивіться, о, тю, на нефтібазу. Да, якщо ти ще береш сильний, знаєш, що вдвох, бо одного ти перекинеш. От. А буває, що воно розбивається об забор. А що за нефтібаза і там що огороджує? Якийсь забор з чого? Такий бетонний, знаєш, ці бетонні плити. Декілька плит, так? Так. Які завишки? Тобто, щоб прямо туди забратись, треба дуже високо цибнути і, двома і підтягнутись потім туди. Але ми на нефтібазу... 2.5, 2. 2.5, 2, так. І одного разу ми так прям, ну, пішов вчитель кудись, бо він досить часто нас залишав. Казав, ви тут працюєте, я пішов. І от куди, я думаю, куди дівались овочі, куди на нефтібазу, мабуть. І, значить, ми перекидаємо в такому ентузіазмі ці овочі, прям перекидаємо ось туди ці кабаки. Здається, навіть лінійкою стали, так один, знаєш, кидає другому, другий, третій на нефтібазу. Але це ж треба було, ну, закидати на нефтібазу – це саме круте. Того, щоб стати біля забору, це прям треба було виграти. От. І, значить, ми перекидаємо, і тут хтось один каже «пс-пс-пс-пс», але ясно, що всі з ентузіазмом перекидають. І ми дивимось, іде до нас вчитель наш. Ну, він це все бачив. Так. І він іде. І ми розуміємо, що це катастрофа. Бо, по-перше, перекидати щось на нефтібазу, по-друге, ми ці всі овочі перекидаємо на нефтібазу. Що робити, ми не знаємо. І він підходить, каже, казніть, нельзя помілувати. Де ставити кому? Да, одного вибирайте. Я не знав цього приколу, ніхто не знав. І вибирають однокласника Ігоря Ніколаєва. І така була на нього. У нас був такий однокласник. Окей. З таким... Це прізвище Ніколаєв? Да. Ігор ім'я. Ось. І він вибрав його і каже, пиши на бумажку, казніть, нельзя помілити. Він пише і каже, став кому. І він ставить кому. Після казніть. Після нельзя. І уявив, і вчитель такий, я нічого вам не зроблю за це. І нас відлегло. І ми так поважали цього вчителя, але це не спасло його стілець. Бо чогось, коли був останній урок праці на городі,
то ми його стілець закопали на городі. Поважали дуже мужика, нормальний тип. Мужика поважали, стілець не дуже. Ну, ми знайшли якийсь стілець. Як закопали стілець? Викопали хроматну яму. Ну, ми просто... А в нього що, стілець на городі стоїть? Ну, типу, стілець, на якому він сидів, дивився, що ми робимо. Вчитель, під час того, як ви на уроці праці, ну, працювали на городі якомусь біля школи, він сидів, як... Рабовласник якийсь, і не дивився. Не стояти же. Ну, у нього ще був... цей батіг і періодично. Він нас бив. Угу. І ми закопали цей стілець. Ну, ми дуже уявляли про те, як наступний клас прийде навесні і почне копати, і відкопає стілець. Ми прям стілець, прям величезну яму. Тобто ми не насипали на стілець. А який стілець був? Дерев'яний, такий от сідушкою там все. Чотири ніжки, платформа, спинка. І спинка. Тобто він величезний. Ми велику яму викопали. А ви його клали... Стоячи. Ставили. Так. Це вся історія. Мені сподобалось. Я ще хотів спитати, ви коли перекидали овочі на нефтібазу, ви ж не бачили, як вони падають, так? Ну, там нефтібаза, вона здорова, там нікого не було точно. Але ми не бачили. Якби ми ще бачили, це взагалі був би кайф. О, я ж думаю, я б перекидав, якщо б бачив, як ці кабачки розбиваються. А вони гарно розбиваються. 100%. Угу. Ти з балкона кидав колись? Не було балкона, бо на першому поверсі дім в мене був. Одноповерховий. Я з четвертого. А ти в квартирі жив? Так. Як, блядь, був город біля школи? Я не розумію. Ну, от так всі. Це фантастична історія. А може з цих овочів, фруктів щось готували для школярів в школі, ні? Може бути, я не знаю. Ну, салати, може, якісь, ні? Ну, я не пам'ятаю. Ти пам'ятаєш хоч раз, щоб в школі був салат? Там було щось таке все рідке. Капуста була якась. Капуста, щось все плавало, все в цих тарілках. Але був город, прикинь. Прям був город. Прикол. А був вчитель, який кидався молотками в нас. Отого ми не любили. Це ж на трудах. Ні? Так. Урок праці. Так, урок праці. Прям кидався молотками. І ми за це брали грушку. От, і йому запихували в його... в нього був... Рот? Москвіч був старий. А, вихлопну трубу? Вихлопну трубу, запихували гроші постійно. А він вас молотками кидався? Так. Да. Ми не знаємо, що було перше. Раунд 3. Нецікава історія. Учасник має розповісти нецікаву історію зі свого життя цікаво. Блін, а що? Як відключити звук на годиннику? Я не знаю, до речі. Дома залишити. Бляха, ну... Нецікава історія. Як же її запам'ятати, якщо вона була нецікава? Що я? Розкажи про свій ранок просто. Ти думаєш, це хороша ідея? Ну, мені це от взагалі не цікаво. Жорстко. Ну... Того це буде нецікава історія. Ну, давай. Я чисто про це. То можу вибрати якийсь більш цікавий... Не треба більш цікавий ранок вибрати. Треба максимально звичайний. Давай вчора. А сьогодні щось було цікаве. Ну, я Наруто 2 серії подивився і прокинувся о 7-й. Ну, да, це взагалі. Ну, вчора історія про вчорашній ранок. Я останні 3 дні... Всім привіт. Це шоу історії. Останні 3, або нехай буде 4, про всяк випадок, щоб не збрехати. 4 дні я намагаюся вирівняти свій... Графік засинання і прокидання. Я намагаюся лягати... Сука! Я намагаюся лягати до 12-ї, і щоб прокинутися потім до 8-ї. Щоб поступово відновити цей процес засинання, прокидання. Так, Вась, привіт. Просто. Я просто уявив, що звука не буде чути, і ти просто тіп, який щось ти, сука. Там був, якщо що, на годиннику звук, він мене трошки бентежив. Окей. Намагаюся відновити графік, щоб прокидатися раніше і засинати теж раніше. Я, звичайно, прокидався там, блядь, о 12 і вже потім протягом дня хотів спати, нічого не хотів робити, не було мотивації і так далі. Я думав, якщо буду прокидатися, то я читав, що буде все нормально. Коротше. І вчора я ліг о 12-й, як має бути. Бо позавчора я теж ліг о 12-й, прокинувся о 8-й, все було супер. А вчора я ліг теж о 12-й, потім прокинувся о 9-й,
подивився на годинник на телефоні, подивився в календар, чи треба мені кудись йти. У мене був Zoom на 11. Я поставив на стоп годинник, закрив очі, відкрив, вже була година, одна година дня. І я прокинувся в першій годині дня. І не зміг прокинутися до першої години дня. Я хотів прокинутися до 9-ї, 8-ї, я прокинувся о 1-й. І такий вийшов вчора день. Це кайф. Дякую. Так, я ж на цьому шоу уже другий раз. Second. Так. Да. Перший раз, коли я сюди прийшов. Перед цим. Перед цим. Мене ж як позвали? Ти знаєш, як мене позвали? Що мене Веня написав мені. От, по типу, що дядя приходить в гості. Іменно дядя? Так. Да. Угу. І я думаю, які гості? Ми ж не настільки там прям знайомі, щоб ну, в гості. А наскільки ви з Венію знайомі? Я прям, ну от, так, щоб здороватись, обніматись прям. Не так, не спіл... так. Ні, так, так, спілкуватись довго. Але в гості один до одного, ну, окей, окей. От, а я був в Албанії тоді, ми подорожували. Це було, я не пам'ятаю, скільки років, два назад, мабуть. Угу. Може, рік. Ні, мабуть, два. І я думаю, які гості? Вже почав переживати, думаю, що йому відписати. Пишу добре. І він пише, що в історії. Які гості, добре. Що в історії. І каже дату. Каже дату. Ні, він каже, що в історії, і виходить з чату. Я пишу, да, і його немає. І я день немає, два немає, у мене немає зв'язку. І я вже так переживаю, думаю, коли це ці щось, то чому співпаде по графіку. І він потім пише там число 12. А я можу, але не уточнюю, який місяць. І я знову переживаю. А немає інтернету. Я б дуже сильно переживав. Я думаю, як то все. З'являється інтернет, я пишу 12, він каже, цього місця. І в мене вроді виходить. Вроді виходить, заходжу в коментар, нічого немає. Я пишу да. Він каже щось там, але є нюанс, і знов зникає. І я прямо на цих качелях емоційних, але все ж таки я приїхав, ми домовилися, я відзнявся, все було супер. І що ти думаєш? Цього разу як? Те саме. Він пише мені. Вже пише. Хочемо запросити тебе на шоу історії. Не приходь у гості. Не приходь, вже чітко пише. Угу. Бо він вже чув цю історію, я вже розказував, що я злякався про гості. Він вже зразу пише про шоу історії. Я пишу, добре. Коли? Він пише 8 число або 9. Що в тебе? Подивись. Я дивлюсь, пишу 8-го. В мене благодійний виступ. 9-го в мене теж виступ вечором. Якщо до 17:30 я звільнюсь, я в темі. Так. Він каже, завтра напишу. Так. А це яке число було? Це було число десь 2 чи 3. Угу. День проходить. Нема. 2 проходить. Не пишу нічого. 3 проходить. Він нічого не пише. Нічого. Хоча я думаю, може я щось не так сплутав. Може я. Але ключове слово яке? Завтра. Я заходжу в чат, ще раз перечитати, пише, завтра напишу. Я думаю, чи щось сталося з Вінією. А у мене вже, а я вже забув про це. У мене вже якісь ще справи. І я вже їх поставив на 8-9. І він, я пишу, Віня, що там? Він пише, щось по учасникам питаємо. Я пишу, у мене вже трошки графік змістився. Він, все нормально, у нас цілий день зйомки. Зранку, окей. 9-10. Я пишу, ми домовлялись на 8-9. Він зараз. Знов зникає. З'являється, пише, все нормально, 8-го. На 10-ту. Я це кажу, це дуже рано. Він каже, ну, але на 10-ту. На 10-ту, добре, на 10-ту. Все, я домовився. Все, на 10-ту у мене є вже чіткий план по 8-му, 10-та ранку. Я вже, а тут Філ, Сергій Філенко з Дашою. Ми дуже давно не бачились. Запрошую на каву сьогодні, на 11-ту. Ми такі, добре, на... Ні, чекай.
Як ж це було? Щоб це не збрехати, бо це дуже важливі деталі. Може, відкрий чат? Може, такого не було? Підемо по переписці. 1 листопада. Так. Да. Добрий ранок. Це коли? Пише Віня. 1 листопада. Це от зараз. Ми хотіли би з хлопцями запросити тебе знятися у нас в історіях. Скажи, будь ласка, ти вільний 8-9 листопада? Та скажу, як мені Куран написав. Це ж повідомлення. Привіт. Запрошую тебе на чемпіонат світу по історіям. 8-11. Суперник Вася Байдак. А мені не казали, хто. А мені, я кажу, я за. Він каже, добренько, прекрасно. На днях напишу. Проходить 4 дні. Привіт. Чекаємо тебе завтра о 10. Я кажу, клас, супер. Потім кажу, а ні, не можу, бо в мене цей врач. Угу. І що це в мене врач? Він 4 дні нічого не писував. Це буде в історії. Це буде в історії. Ну. Про твого врача. А 1 листопада я жену машину. Ми ж купили тачку в Європі так. Для ЗСУ. І гнав тачку. Я за кермом. 2 листопада вже нервничаю. Вась, ти тут? І 2 смайлики, типу, щоб згладити. Хоча агресію чутно. Я пишу Ку, сорі. Пише, хочемо тебе запросити в історії ще разок, 8, але є ще запасний варіант, 9. Ти вільний? Я пишу, йо, супер, за. Можу і 8, і 9, але до 17:30. Це перше повідомлення? Від нього? Від нього? Ні, вже на цю тему? Третє. А які перші 2 були? Добрий ранок. Ми хотіли би з хлопцями. Пише кайф. І такий смайлик, типу, в сердечках. Ну-ка. Покажи. Я тоді завтра дам точну інфу. 2 листопада. Кайф. Я тоді завтра точно дам інфу. Обняв. Угу. 5 листопада. Привіт. Тобі без різниці взагалі? Аби до 17:30? Клас. Я пишу, тепер 8:11, я можу до 14:00. Угу. 9:11, все ще до 17:30. Привіт. Прийняв. 6 листопада. Я вже пишу. Ще не придумали? А чому ти переспитав? Бо він мав написати мені. Ти переживав, щоб цей час не змістився? Ну, ні-ні, я дав варіанти, коли я можу, але відповіді, коли точно, ще не було. І ти думаєш, що ж там він собі думає, і тому спитав? А це вже, да. А це вже 6 листопада. Це буде 9-10. Жду відмашки від всіх інших і відразу маякну тобі. Ага, 9-10. Ти бачиш? А я думав 9-10 листопада. То ти натупив. Це я натупив. А він не натупив. Але це тільки початок. Так. Ку, завтра о 10 ми тебе чекаємо на офісі. А я вже домовився з Філом на 11 кави попити. Чому? Бо я думав, що 9-10, а не 8. А там не написано 9-10 година? Ні. Просто, ну дивись. Це буде 9-10, жду відмашки від всіх інших. Відразу маякну тобі. Ну, звичайно, він теж натупив. І я поставив з Філом каву пити на 11-ту, бо так. Ми давно не бачились, поспілкуватись. І тут пише 10-та, але ясно, що я пообіцяв. А Філ зрозумів, що не 11-го числа? Ти написав так, бо я писав 11:00. Ну, дві крапки. Так. І хоча навіть якщо крапку поставити, то 0-0 нема такого місяця. Можна і крапку нижню ставити в цьому, якщо 0-0. Може 10-ти нульових? Не знаю, не може бути. Немає місця нульового. Може, є, не знаю. І я пишу на 10-ту супер, бо я розумію, що пріоритеті шоу, бо я пообіцяв давно знятися в шоу. Uh-huh. І я пишу Філу, Філ, давай на 12-ту. Пишу Вені, на яку можемо. Він пише на 11:30, ти точно звільнишся. Я пишу Філу, я 12-та залізобетонно буду. Uh-huh. 12-та я буду, Філ. Тут Веня пише, братик, є розмова. І каже, ти з Мурафою, Мурафа Лік, чи може на 8? Чи можна на 8? Можна на 8. Я ставлюсь на 8, пишу Філу. Філ, все-таки на 11. Він каже, добре. Зафіксували. Зафіксували. І от я тут, і потім поїду каву пити. А ти сьогодні йдеш пити каву? Сьогодні. Що мені Куран написав по поводу 8? Тут по логіці або 8, або 12. Я кажу, на 12 може? Він каже, Васю, дочекаємося зараз, бо він теж там в справах. Дуже хочемо, щоб ви були... разом. Я кажу, він каже, на 8 можеш? Я кажу, ну давай, ну я буду варений. І він мені записує таке повідомлення. Ти будеш самий лучший.
Я уверен, ты все сможешь. Если Вася сможет, а він уже змог, то й ти зможеш. Все буде хорошо, лише нос. Більше сили, духа, напрягай мишці, і все буде нормально. А він каже, що я уже змог. Кофе зроблю, отлично. Кофе зроблю. Принесу, як я, американо, еспресо, майне, там, четверне. Похуй какой. Легко. Ти... Ну, отак. Каже, що пообіцяє каву. Каву будь-яку, еспресо, американо, тройной, четверной. А мені, сам зроблю. А мені чай своя лінія налили. Може, ти за каву не питав? І я може не питав. Бути. А коли це він тобі написав, що Вася точно може? Я не хочу підставляти. Напиши, ну скажи. Сьомого. Сьомого. Ти вже точно міг. В скільки? Щас. 12:40. Дванадцять тридцять вісім. Пише Веня. Вась, а ти раніше можеш? На 8:00, наприклад. Бо Мурафій, який з тобою в парі, буде потрібно до лікаря. І знов на 10:11. Тобто я міг подумати, що дата. Але я вже знаю. Навчений. 12:38. Моя відповідь. На 8:00. Йопт. Добре. 13:17. І що, вони за годину все вирішили? Ні, а чого? Тобі він сказав, що я згоден точно в 12:40. Так. Але я сказав, що згоден в 13:17. Щось вони відчували, може, це така многогазовочка? Це значить, у нас з Куроном зв'язок. Ментальний. Він знав що мою відповідь. Але в 13:18 є нюанс, бо Веня пише, а тебе набрати можна? Зараз? Тільки що написав. Не кажи про це. Походу, сьомки, да. Не розказуй цю історію. От така історія. Нормально, мені сподобалося. Дуже смішно, ти її весело розказав. Раунд 4 – короткі історії. Батл коротких історій, в якому можна остаточно дотиснути свого суперника та вирвати перемогу. Давай я розкажу перший. Давай. Давай. Мене сестра молодша, і ми з нею в дитинстві дуже сильно бешкетували. І я її іноді, через те, що я сильніший, я хлопець, міг дати пизди. То, що я сильніший. Але не бив я її, а просто якось так виходило. І... Ти як Леслі Нільсен в комедіях своїх. Так. Черговий час, черговий раз. У мене є кімната одна в хаті посередині. Нахуй це? Блять. Добре, в мене є кімната, там є двері. В дверях скляні 4 вікна. І я закрив сестру в кімнаті. І тримав її ніхуя. Я був в кімнаті, а вона була ззовні. І вона хотіла зайти, щось гратися, там, бешкетувати. Я тримав двері, а вона на них жала. І вона жала на скло, а я жав на дерев'яшки, бо я трошки, блядь, смартер, розумніший. І вона проламує це скло в один момент. Витягує руки, дуже сильно порізала собі все. Там я побіг її руки в таз, в холодну воду, мама там тримала. Ну, все нормально, все полагодили. Але на склі залишився отакий шмат шкіри, дуже великий. І я його зняв. І зробив собі щось? Ні, і йду з ним, ну, кусок шкіри, я не знаю, що робити. І я бачу, собака бігає в мене по двору, шукаєш. Я просто так звик, собакам завжди щось там кидати, якусь кістку. Я їй кидаю кусок шкіри сестри, він її з'їв все. Офігеть. І мама каже, нахуя. Але вона каже, навіщо? Його можна було б там прикласти, пришити і все. І ти такий, так давай почекаємо 5 годин. Та ні, і вже ця історія закінчилася. Але я думаю, як це я так зробив? І зараз я думаю, ну викинув я. Я просто все м'ясо собакам викидаю завжди. І я подумав, що це теж м'ясо. І воно це вже... жахлива історія. Просто жахлива, але просто офігенна. Дякую. Але офігенна. Да. У мене є такі... ми дивимося фільми з Ніколом Кейджем. Я знаю, хто це. Да, ні, ну, маю на увазі, що там є такі фільми кончені, що це просто кайф. Наприклад. Без лица.
не дивився. Подивись, будь ласка, це суперсюжет, який просто так перевертається. Там таке, там просто міняються лицями Джон Траволта з Ніколаса Кейдж. І Ніколас Кейдж там грає жахливо. І це прям кайф. І от ми вчора буквально подивились фільм на Нетфліксі. Теж жахливий, оцінка жахлива. Сюжет плаский дуже, але весело під нього їсти. Як це, чекає? Кокаїновий барон, чи щось таке. Що таке, я чув, на 100%. І там якраз просто є сцена, де чувака одного, ну там зав'язав, мішок накинули, і йому зрізають шкіру з руки, от, і кидає собаці. Я ще дивився, і ми такі, хто так робить? Отвічаю, просто вчора був. Такого не може бути. Чесно. А тут от на тобі. Нахуя я викинув? Ну, потім я просто, блін, ну це село, це профдеформація. Все, що ти не доїв, але все, що м'ясо, ти не будеш їсти, ти кидаєш собакам завжди. Так, в мене є історія про маму і соціальні мережі. От. Окей, це назва фільму на Нетфліксі буде. З Ніколасом Кейджем. Значить, дві цікаві історії про те, як мама сидить в Інстаграмі. Перший – це як написав Forbes про коміків, про їх перегляди, ну, типу, на Ютубі. От, і Forbes написав в своїй манері по типу обличчя коміка і зверху цифра. Mm-hmm. Ну, і в мене на 15-хвилинному 860 тисяч переглядів. І вони просто накидали коміків, і там ці 860 тисяч. Хто вони? Forbes. Журнал? Онлайн-видання. Окей, і вони там зробили статтю про... Картинка. Лиця коміків там, моє, Зухвала, Тимошенко. І цифри огромні, типу, 860 тисяч. Це загальна цифра чи під кожним, над кожним? Ні, під кожним. У кожного, типу, своя, скільки переглядів. Ну, от Forbes це сумарно, любить де? Рахувати. Одне відео. Окей. Ну, по типу... Який стендап? Якийсь... Да, 15 хвилин там стендапу набрало ось стільки. У мене а в тебе якісь зв'язки на Forbes? Немає. От, вони ж люблять цифрами так. хвастатись. І, значить, я це розмістив в себе, репостнув. От, цікава інформація, репостнув собі в Інстаграм. І після цього телефоную там десь через день з мамою, спілкуюсь. І щось я так кажу, ну, отак, от, там, Forbes. Кажу, у нас там, от, бачила ти переглядів там. Вона така, а, це переглядів? І я такий, а що ти думала? Вона така, ну, я думала, це ти заробляєш. Я такий, серйозно, ти думав, що я заробляю 860 тисяч в місяць? І вона така, ну да. І я такий... Клас. І одразу в мене флешбечиться, знаєш, коли я там приїжджаю додому і привожу там каву їй. Ну, типу, їду там в Інтерсіті другий клас. Вона дуже сильно тебе любить і нічого не питає. Да, да. І я такий, так це переглядів. Вона, а, ну слава Богу. А то я вже думала, такий син. Да, от. А другий факт про те, як я був в Чернігові з благодійним стендапом, і ми поїхали в район, який бомбили дуже сильно росіяни. От, і я це все зафільмував, показав це все в Інстаграмі, розказав цю історію про льотчика російського, цього, якого вони вилучають, Пухлік, от, який там його спіймали. І після цього був дуже сильний якийсь ракетний обстріл, якщо я не помиляюсь, Миколаєва, і Зеленський собі запостив це в Інсті, і я цей пост репостнув собі, щоб розказати теж на іноземну аудиторію, підписав там Russia Terrorist State, ну, коротше, все по класиці. І мама мені вночі телефонує, каже, що там таке коїться? Що там? А я в Чернігові ще був. От, і кажу, що сталося? Вона каже, що це ти знімаєш? Що горить? Що це горить? Де ти? Чи тобі треба допомога? Клас. І я кажу, це репост. Який репост? Я кажу, це Зеленського репост. Вона каже, це Зеленський знімає, що щось горить. Я кажу, ні, це теж, це йому знімають. Клас. І, коротко, і я от мамі трошки пояснював систему. Ну, бо це логічно, це що така вона просто. Да, зареєструвалась. От. Така історія. Клас. Може допомогти про дитинство? Давай, щось про маму. Теж про маму. Мені подобається ця тема. Але так, щоб була цілісна історія. Та не обов'язково. Чого? Ну, добре. Скажеш в кінці, от така історія. І все. Це реальний лайфхак. Добре, в мене мами теж є такі приколи. Вона слідкує за всіми моїми колишніми. Чогось так. Бо в неї з'явився Інстаграм. І, напевно, коли він з'явився, тоді вона підписалася на першу. А потім з часом вони трошки змінювалися, і вона усі мої стосунки дуже сильно заглиблювалася, напевно, тим, що підписувалася на дівчину. І так вийшло, що в неї в підписках, напевно, 6 людей, з них 4 мої колишні, сестра і ще, блядь, хтось.
І постійно мама мене питає, що сталося в якоїсь моєї колишньої. Я зустрічався з дівчиною років 7 тому, може 6, дуже давно. І зараз мама мені дзвонить тиждень тому. І ти бачиш, що з Алією сталося? Я в якою Алію? Аля, Олівка, ти з нею зустрічався? Я говорю, добре, не бачу, я не підписаний. Що сталося? В неї щось з шхлунком. Якась зараз... Якась операція в неї там у Львові, а там вже складно зі світлом. Подивися, може ти можеш якось допомогти їй. Ну, я заходжу, подивився, в принципі, там все нормально, операція пройшла успішно. Я тепер знаю. І регулярна історія. Або просто, мама ще підписалася там на декілька блогерів моїх знайомих, з якими я колись спілкувався. Дзвонить мені, привіт, як справа? Я кажу, все добре, що там, ти де? В Києві, що робиш? Гуляю. А що Альона Веном? Я Альону Веном останній раз бачив, ну, роки 3 тому, може. І спілкувався роки 4 тому. А що Альона Веном? Я кажу, не знаю, мам, я не дивлюся. Ну, ти бачиш, що вона, який вона комбінезон купила доньці своїй? І вони з тим Дерелом, походу, зараз в Турції. Як вони туди попали? Я кажу, мам, я не знаю, просто Дерел... І я вже починаю згадувати, що в Дерела є, блядь, громадянство американське, а якщо вона є дружина, то, напевно, в неї вже теж є. І вистрою якусь для мами вибудовую логічну ціпочку і розповідаю їй, чому вони зараз з Дерелом в Турції, згадуючи поступово, хто це такі взагалі люди. Ось. Що ще? Ну, така історія. Хорош. Блін, ти можеш маму підсаджувати на якийсь контент якісний. Ну, я не знаю. Я можу, до речі. Вона б на тебе підписалася залюбки. І потім постійно регулярно щось б мене впитала. І лайкала б тобі. А я мав на увазі, ти можеш такі казати, ну, я не про добре, не про якісний контент, а про, там, ти можеш сказати мамі, от зараз, блін, з Мараю Керрі розсталися. Щоб вона підписувалась, там, набираю Керрі. Ну, але якось... Ні, ну, настільки вона, в таке вона не повірить, я думаю. То, що вона в Америці, а я тут. А, і вона не вірить тільки через стосунки на відстані, так. Так, це розказав, це розказав. Чи кусали тобі колись бджоли? Тебе? Наступав на бджолу. Пізда. І я. Це так неприємно. Я наступив на 2 чи 3 бджоли в дитинстві. У мене травма, я пам'ятаю цей момент точно. Я йду собі чогось босий по доріжці. Босий, яка... це кайфово. На городі в мене доріжка, тут травка всюди. Я йду, йду і плачу сильно. Ще секунду. До того, як... Ні, якось в момент, напевно. І я піднімаю ногу і знову плачу, і там вже 2 бджоли, бо мені кусають прямо стопу. І вони так вириваються, але застрілюють. Ай, віддай жало. І я їх так роздавив, розчавив. Ой-ой-ой. І все одно. А ти знаєш, що не можна? Що? Ну, крім того, що це... Ще від тварини? Ну, ні, а просто, коли ти б'єш бджолу, то вона виділяє ферменти, які сигналізують, що якась небезпека. І через те з'їжджаються, ну, з'їжджаються серйозні. На мотоциклах, на самокатах. Ну, і різні бджоли злітаються для захисту, так як вони дуже соціалізовані. Да? То вони думають, що захищають? А може і так. Того краще проганяти. Не до того було. Не до того було. Ну, звичайно, коли ти дитина. Ну, ти теж наступав на бджолу і кусала вона тебе, так? Але вона вилітала, я нічого з нею не робив. Не вкусила? Ні, ні, вкусила, прям за стопу. За стопу. Ну, ти наступаєш, і вона тебе... А доставала мама жало, чи сам доставала? Сам доставала. Мені мама доставала, давай. Я пса просив. Пес. Кого? Пес. Викрисав. Не було такого. Не було. Але смішно виглядало. Так. Розкажу. Як ми зараз були в турі, ми такі... Тур... Що ж свіженьке таке? А? Свіженьке, так. Да. Да. Да, свіженьке. Про тур ще не було. Ми такі, ну, бабок назбирали на ЗСУ, це добре, але коль ми в Європі, треба ще походити на мітинги. Ну, тобто, а якраз це було в момент... Знову ж таки, був понеділок, було дуже багато ракетних ударів, а ми на наступний день, це було в, якщо я не помиляюсь, в Празі, так було в Празі, і там велике іранське посольство. От, ми знайшли іранське посольство, і ми такі, треба йти на мітинг протестувати на проти іранського посольства. Угу. От, бо іранські шахеди. І ми написали, Ліза написала плакат от, про те, що там, не пам'ятаю, іранські дрони вбивають українських людей. От. І ми пішли, ну ми не знали взагалі, як це все робиться. Ми просто знайшли посольство. І ми йдемо з цим плакатом, зустрічаємо, вона, ну, дівчина нас впізнала, каже, о, я йду до вас на стендап завтра. Угу. Ми кажемо, о, прикольно. А ми завтра зранку ще підемо ось на мітинг.
ну, на такий. Вона каже: о, я теж з вами піду. Ну, такі, ну, супер. Ми йдемо, значить, на наступний день під іранське посольство, стаємо. А іранське посольство – це таке, просто як час, не знаю, ти… Ларьок 2 на 2. Ну, то ларьок 2 на 2. Ну, насправді, будинок, будь тебе там зараз знімати серіал якийсь. Угу. Там такі гарний. Ці сходи від трьохповерховий, але звичайний будинок, тобто не якась офісна будівля. І ми стали, значить, цим плакатиком навпроти цього вікна, стоїмо, і під'їжджає ця дівчина, ми узгодили час, під'їжджає, вона теж з плакатом, стає з плакатом. Ми такі, от, прикольно, нас двоє. Виходить якийсь іранський чувак звідти, і такий дивиться, помахав нам, ми йому помахали, і він такий... Так? Да. І він отак показує. Молодці, я такий, круто. Офігеть. А от не знаю, чи це сарказм був, типу, що, ну, типу, а красавці. Або молодці, ми нічого не можемо діяти. Або так, да, або так, ми проти нашої влади, молодці, що це угу. робите. Не знаю. От. І тут приїжджають копи. Приїжджають копи, виходять, йдуть до нас, і такі, це у вас там, а вони на чешській. Ще раз, а де ви були? Прага. Так, Чехія. Чехія, так. Да. І вони щось на чешському, ми не розуміємо, вони англійську не розуміють, і вони там щось так-так-так показують, типу, скільки по часу. Ми кажемо, до години десь ми будемо, да. У нас два плакати, у нас три людини. Вони такі, і все. Да. Ми такі, да-да-да, ми чисто тут постоїмо, покажемо свою думку, і потім підемо. Вони такі, добре, якщо вас троє, година, супер. І копи від'їжджають, стають напроти посольства, і дівчинка каже... Зараз будуть ще люди. Mm-hmm. І ми такі, добре. І копи ну, то стоять. Ж не ви організатор, яка є. Не ми, так. Yeah. Ну, по суті, ми. Okay. І автобус зупиняється, і виходять чотири дівчини з плакатами і йдуть прямо до нас. І ми такі, а вони йдуть довольні. От, і копи дивляться. І все, і вони підходять, стають, ну вже нічого не робити. Вони стають, і копи на нас дивляться. Ми такі, ну, пішло. І вони стають, нас уже 5 людей напроти посольства, у кожного таблички про Іран, про Russia Terrorist State. Під'їжджає друга машина копів. І виходить чувак коп, і вже йде з папкою, вже йде з, коротше, з цим, вже протокол. І ми такі, все, це, мабуть, буде дуже погано. От, він підходить, і перше в нього питання – у вас, він, типа, за Україну, він розуміє нас повністю. Так. Ми не розуміємо мови, бо він не розуміє українську, не розуміє англійську, в нього чеська, але він такий, то спонтанне, ну, щось спонтанний, коротше, мітинг. І ми, типа, стоїмо 5 роздрукованих плакатів, і ми такі, да, ми випадково зустрілися. Ні. І він такий, добре. Почав нам пояснювати, що треба ці всі мітинги санкціонувати, от, коротше, що їх треба попередньо узгоджувати. Ось. І ми якби достояли. І такі, ну добре, він попросив паспорт. От, ми такі, ну окей, дали паспорт. Ми ще дали свій паспорт, дівчата там жили, вони діаспора. Вони там живуть, вчаться, ну ми думаємо, ми-то зараз поїдемо. Ви загран дали? Да, загранку. Він там щось там записав, каже, все нормально, це чисто для того, щоб нам узгодити цю всю штуку. І я такий, ну добре. І він каже, вибачте, я розумію все, але в нас є правило. І ми почали йти, вже йдемо. Він каже, ви сорі. І потім повертаємось. Ну, він позвав мене, дівчата пішли, і він так дивиться на мене і каже, підійди. І я підходжу, і він такий, Russia is a shit. І я такий, yes. І все, і ми розійшлись, і я такий, добре. Клас, все приємно. Було вже з сестрою, і було не дуже приємне. Скажи, ти з братом. Історія про брата. Угу. Ми з братом... Через те, що він молодший за мене і дівчина, угу. Я трошки був сильніший завжди. І через це частіше перемагав в певних ситуаціях. Але тут не пов'язано ні з якими змаганнями. Я дуже любив лякати свого брата по ночах. Або коли темно. Вечоріло десь, я ховався за якимось там кутом, вистрибав, лякав брата. Він боявся і так далі. Він ходив зашуганий років до 13, напевно. Такий був брат я в нього. Ось. І був такий у нас прикол, коли ми заходимо разом в кімнату, в якій ще не включено світло, а світло вмикається на висоті там трошки вище за мене, і брат не міг дотягнутися, а я міг. Ага. Тому коли ми заходили в кімнату, він завжди стрибав на постіль, на якусь кровать, для того, щоб це як нібито місце...
Де ніхто тебе не троне. Ніхто тебе не ніяка бабайка не вчепить. Mm-hmm. Навіть якщо я буду лякати, це вже не буде рахуватись, тому що він в безпеці, в безпечному mm-hmm. місці. Mm-hmm. І він завжди стрибав на якусь там кровать чи піднімався на якусь стелю, тому що на якусь на якісь стілець і так далі, бо що я повзав як сатана по полу, ричав, щось гарчав. Ну так мені подобалось. Але ти цього не хотів. Я хотів. Мені це подобалось. Воно само так якось. Так, я світло не вмикав, гарчав, як сатана повзав на четвереньких по полу. Мені це все подобалось. Це вже ж зараз, коли 20. Два роки тому, так. І в один з таких днів я заходжу в кімнату, у нас кімната, зал, де ми просто гралися, бавилися. Світло ще не вмикнув. І, як завжди, брат біжить, коли заходиш в кімнату, прямо знаходиться диван в кінці кімнати. Великий такий, на який забігаєш, дуже легко застрибнути, сидіти там, поки я не вмикну світло. Ось. І, як завжди, я заходжу в кімнату, я починаю ричати, світло ще не вмикаю, чую стрибок, сильний удар і плач. Ну, я вже вмикаю світло і бачу, що сестра стрибнула трошки правою, чи там була тумба. Бляха, ну соромно дуже. І вона зубами вдарилася в ту тумбу. Ой-ой-ой. Сука. І зуби отак от туди вигнулися внутрі. Ну, зараз же все добре, зараз же зуби рівні, ті випали і вистояли. А, тобто ти не скормив зуби собаці, ні? То були молочні, все одно випали. І там виросли зараз нормальні. Тоді можна котику, якщо ловиш. Я вже люблю свого брата і вже так ніколи не роблю. І дуже відчуваю сором за ті ситуації. Я обожнюю приймати ванни. Прям кайфую. Не впадло тобі? Ні. Взагалі. Забирати, потім зливати, потім, коли воно трошки охолоне, так лежати трошки такі охолодження. Та, а що їй набирати? Це ж кран, повернуюся. Від душа більше, мені здається, важче. Ну дивись, тобі треба отак робити. Оце. А є душ, який ти нажимаєш, він просто лється на тебе. У мене нема такого душу. У мене отак треба робити. Угу. Танцювати буду. Окей, окей. З душем. От. І, значить, щось я останні рази лежав, і якась, ну, от сморід. Десь він іде, я не можу зрозуміти. А на що схоже сморід? На гівно. Ой, каналізація якась, да? Так. Я думав, що каналізація. Я вже ту дирку нюхаю, оце сточно, знаєш, кабакувація. От. Ну, і неприємно лежати. І тут я щось якось не закривав, ну, вдома був один, не закрив двері, ванну, а в нас коти. От. А я так уже лежу і вже не рухаюсь. Ну, тобто, мабуть, коти і не знали, що я там є вже, можливо. І тут я бачу, що кіця наша, вона так відвигає лапкою дверцята, а в них туалет, ну, в туалеті, тобто у нас ванна, туалет так. Разом, і там ще й кошачий туалет. От, але там цей наповнювач, тобто ми постійно це все фіксимо, тобто не звідти запах так. Точно. І киця проходить, і так вона шур, а я й не бачу, а під ванною є така дирка, і вона туди під ванну. І я чую там... Може щось лагодить? І виходить довольно. І я такий, ага. Ах ти. Все, я домився, витерся. І беру фонарик під ванну і бачу, що там дуже багато піска всякого. Ну, видно, коли будували цю ванну, щось там, я не знаю, як вони її будували, може там осипалось щось, і там дуже багато всякого стройматеріалу. І дивлюсь туди, і там торчить така черненька штучка, да, торчить. Я думаю, ну, я зрозумів. І не розумів, як дістатись. Чесно кажучи, я заложив ту дирку і думав, що все, воно само прийде. От, але не, воно дуже далеко, дуже глибоко. Угу. Тобто там така невеличка дістати дирка. Не так просто. Не так просто. Але вчора ми вже такі все, ми прибрали вчора? В ванні. Вчора? Це суперсвіжа історія. І вчора ми прям, я суперсвіжа, як сам знаєш, що. Я дістав, ну, зняв з швабри наконечник і з Лізою, і сестрою її ми діставали. Я якби все ото палкою вигрібав звідти з-під ванни. А ти спочатку засипав і подумав, що все буде окей? Я закрив просто дирку, думав, само якось прийде. Як пройде? Ну, не знаю, вивітриться. Котяче гівно під ванною просто зникне? Само? У мене не так багато досвіду про котяче гівно. Я не знаю. Ну, типу, воно ж кудись зникає, його ж нема в світі. Так. Ну, типу, тут же нема гівна. А чого ти все ж таки вирішив продовжити дістати? Бо воно не спрацювало. Тепер я знаю. Угу. І що ти думаєш? А. Я залажу під ванну зі шваброю, починаю все вигрібати.
І що ти думаєш, я там спіймав? Кота? Мишу? Я там спіймав сніч. Там був сніч, я не жартую. Ти чесно приніс сніч з ванни, там, де було китяче гівно? Під ванною я знайшов сніч. Я не знаю, звідки він там. Мабуть, від попередніх хазяїв. Чуть-чуть є. Поклянися життям. Я клянусь тобі життям своїм, що я під ванною знайшов оцей сніч. Коли вигрібав котяче гівно. Коли вигрібав котяче. Я дуже був вражений. І а приніс тим паче, його зараз. А собі. Тим паче були вражені Ліза з Надією, бо я коли там копахався, ну, вигрібав гімно, я кажу, о, боже мій, що тут? І вони такі, що ти дурачишся, що там, що там? І я такий, походу, Гриффіндор виграє. І вони такі, що? І я кажу, я спіймав сніч. І цей сніч, як людині, яка сьогодні тут була, призналась про своє гімно, яке торчало в тебе на бумажці. Я, воно ще трішки з запахом, велика честь, я дарую його. Дуже дякую. Тобі. Дякую, дуже приємно. Можеш понюхати. Відчуваєш, так, чуть-чуть? На жаль. Це, я думав, що цей ранок буде жахливим. Він вийшов, он який. А він був сніч. Жахливим, але дуже радий був тебе бачити. І я тебе дуже радий бачити. Це чесно мені? Так. Воно тобі зовсім не потрібне? Ні. Дякую. А воно тобі потрібне? Так.